Близько 5 ранку у Миколаєві пролунало 5 вибухів. Армія Російської Федерації вдарила 5 разів безпілотниками типу «Шахет-131-136». Представник Служби безпеки Ігор розповідає, 32 людини, персонал та туристи встигли спуститися в укриття. 4:30 приблизно послышався перший взрив. От, люди почали спускатися в убежище. Я вийшов сюди во двор подивитися, що тут відбувається. Слышу, дрон летит, и прямо сюда, вот там яма такая. За словами речниці Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області Іляни Пацюк, у результаті прильотів у готелі сталася пожежа. Рятувальники оперативно ліквідували площу 20 квадратних метрів. Постраждалих немає. Керуюча готелем Вікторія Осецька розповідає, тричі поцілили у комплекс, в якому проживали цивільні, постояльці. Це другий приліт на території готелю. Перший був неподалік у 2022 році. Хочу зазначити, що це були цивільні люди. У нас не проживало жодного воєнного. Ми хотіли, щоб в Миколаєві було місце, де люди можуть прийти і відпочити. Але, на жаль, є терористи, які цього не бажають. Інший удар було нанесено по теплогенеруючому об'єкту, так само обійшлося без жертв. Окрім того, ворог ударив по дитячій спортивній школі на березі річки. Наразі встановлюються всі обставини. Наслідки чергового воєнного злочину росіян усуваються, проводяться відповідні слідчі дії. Юлія Голокос, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв.